Хочу сказати, що не в колісниця та все надійно в єдиній соборній Україні. Молоді закарпатці, молоді українці з того боку Карпат віддали життя за те, щоб Закарпаття було єдиній, соборній, незалежній Україні. Але той факт, що закарпатці сьогодні тут і відзначають цю річницю, говорить про те, що ми свій вибір зробили 76 років тому назад. Я схиляю голову перед тими матерями, перед тими родинами, які на цьому полі втратили свої крім'я. І старі малі, всі, що є, що ми будемо жити на землі.